останнім часом з'являється все більше чуток про те, що зловмисники можуть використовувати веб-камери в корисливих цілях. Дійсно, спритні хакери можуть зламати практично будь-який гаджет і стежити за вами з вашого ж ноутбука, планшета або навіть фронтальної камери смартфона. Побоюючись стеження, все більше і більше людей закривають свої вебки. Навіть директор Федерального бюро розслідувань США Джеймс Комі в одному з інтерв'ю зізнався, що заклеїв непрозорою плівкою камеру свого ноутбука, наслідуючи приклад своїх більш досвідчених колег. Звичайно ж, голові ФБР є чого боятися, а чого побоюватися звичайним громадянам. За даними дослідження, проведеного лабораторією Касперського, 52% опитаних побоюються стеження, 26% заклеюють камери своїх портативних комп'ютерів, а 5% респондентів заклеюють навіть фронтальні камери телефонів. Часто шахраї використовують отримані відео або зображення для шантажу, якщо їм вдасться застати жертву в непотрібному вигляді. Більш досвідчені зловмисники стежать за жертвами зовсім іншими цілями. Виявляється, за даними все того ж дослідження, кожна дев'ята людина зберігає біля свого комп'ютера стікери та папірці, на яких записані паролі до всіх аккаунтів, в тому числі і до WebMoney. Попит народжує пропозицію, тому багато компаній випустили на ринок спеціальні пластикові накладки, що закривають веб-камери. Правда, фахівці безпеки радять не розслаблятися, адже зловмисники можуть отримувати цінну інформацію іншими шляхами. Так що будьте на підготові, адже шахраї не дрімають. Кожен має право сам вирішувати, заклеювати йому камеру чи ні. Але в будь-якому випадку потрібно відповідально ставитися до особистої інформації.